Well, first I want to say thank you for being here and doing this. Thank you for having me here. Дуже дякую, що запросили мене. So I watched your documentary when I was in the US, and I really liked it. And I was actually taking a little bit of inspiration from it to help me with mine. And I think the one question I'd like to ask you personally, because I do respect you as a person and I love your work and what you do, I was wondering, do you have any advice for this documentary and what I can do to make it better and have Ukrainian people heard and understand, especially for an American audience too? You know, there is a song, the love is the only way. I can say that there is two ways, love and culture. For me, in this war, there is two ways, two decisions, love, culture. Якомога більше говорити через культуру, якомога більше показувати нашу країну через кохання, через любов до всього, до людей, до дітей, до тварин. Наприклад, як це було під час затоплення Запорізької, коли русські потрапили бомбами в наш ГЕС, і яке було затоплення, скільки тварин зазнало, померло, скільки людей постраждало, але при цьому, знову ж таки, ми показали себе як країну, яка любить свою природу, тобто всі намагалися врятувати тварин там в лісі, якихось там їжачків, там все це було. І є навіть окреме документальне кіно, там, де пес-патрон, є тварина. Я до того, що любов має бути в усьому. Любов в музиці, любов в мистецтві. Через це ми можемо ретранслювати нас. І тільки так. Тому що мені здається, що забагато російської пропаганди про те, що Україна начебто така ворожа, така агресивно налаштована, захищаючи тільки там своє. А насправді не зважаючи на етнічне походження, сексуальну орієнтацію, всі ми зараз українці, які захищаємо свою землю. І твій брат, насправді, є такий приклад. І моя вдячність і пошана за те, що він віддав життя за те, щоб ми могли продовжувати боротися. Він віддав життя за те, щоб ми могли творити. Ти як співачка робиш відеороботи, які розкривають країну. Я так само через якийсь там доступ, через перемогу на Євробачення маю майданчики в вигляді Global Citizen Now, Kennedy Center Honor, або там якісь ще зустрічі, на які би навіть я не розраховувала, але вони так само дають мені платформу говорити про Україну, представляти Україну, де б я не була. Знову ж таки, від величезних якихось там майданчиків на кшталт там Олімпійських ігор в цьому році в Парижі, до якихось маленьких, не знаю, концерт в Грузії, який був під симфонічний оркестр, де я співала кримськотатарські українські пісні, і ми зібрали там десь $1 мільйон. Тобто це все, відповідаючи на твоє питання, що можна робити музикою, мистецтвом, можна робити дуже багато. When we were traveling, all three things, seeing like villages destroyed, and I think one of the weirdest things that I saw was it was the propaganda they'd make people put on their gates. Those do you know that I'm talking about, the flyers? And saying, "Oh, come join us. We'll save you from being Ukrainian." It was just, I've never seen something like that in my life, like an Instagram ad with a QR code. It was ridiculous. And yeah, I've noticed too is like the difference between Ukrainians and Russians. It's like when a Russian soldier, gets killed, the Russians aren't coming back for him, but the Ukrainians are risking their lives to get their man out and bring him back to their families. And that just says a lot about Ukrainian people. So I know that
before you've sang, and you are a singer and you sing, and I'm a singer too. So we both share a love for music. And I've noticed something that we both do that's in common is that we use our music to talk about other issues. So do you think that this, with the war and everything, do you feel like your role in music has changed? Of course. Коли почалося повномасштабне вторгнення, 22-го року, 24 лютого, я була зі своїми дітьми вдома. Це був, наче, мав би бути звичайний день, але в 5 ранку чоловік мене прокинув і сказав, що почалася війна, і в мене перше в житті трапився шок. Ну, я не розуміла, що робити. Тобто немає такої підготовки, коли тобі кажуть, от почалася війна, що треба робити. Це ми вже зараз, звичайно, сміливі такі, що чуємо сирени, тривоги, бомби летять, шахеди збивають, ми дивимося в вікно. А тоді це було дійсно страшно. І в той момент, звичайно, я як співачка, як мати могла звернутися до своїх колег. От так само, до співачок, до співаків, там, що робиться, давайте це зупинимо. Я говорила російською, я говорила англійською. Я намагала якнайбільше дійсно розповісти про те, що так не може відбуватися в 21 сторіччі на очах усього світу. Отак от в європейській країні, ну, яка знаходиться в європейській частині територіально, отак почалася війна. Я дісталася до своєї сестри в Стамбулі, відвезла своїх дітей. І, знаєш, відчувала себе як мама-кішка, яка так своїх дітей, як кошенят таких поставила і пішла далі воювати. Тому що, виходить, я їх залишила в сестри, дітей своїх, і поїхала. Поїхала я спочатку, це був Берлін, 3 березня, це був національний відбір Євробачення в Німеччині, в Берліні. І от тут сталося диво. Чому? Тому що це був перший, взагалі, такий перший кейс, перший раз, коли відбувся благодійний концерт. Тобто в той момент я ще не розуміла, а не закидають ли мене свої ж, скажуть, мовляв, що ти будеш співати, коли тут всі гинуть, і ти будеш співати. Як це так? Я не розуміла, чи можливо це взагалі. Як ти і питаєш, чи музика може бути, чи може вона існувати під час війни? Так, може. Мені було дуже страшно, але я вийшла і заспівала. І це був навіть не спів, це був такий, знаєш, наче плач, наче вой, я не знаю, коли ти просто відвічаю цього всього. І це було настільки впевнено, що ми в той день зібрали 67 мільйонів євро. Ну, от уяви собі, що це був перший виступ в Берліні, де під час мого виступу збиралися кошти. І коли я наступного ранку сідаю в літак, я отримую смс-ку від фонду ARD, який збирав ці кошти для України. І вони пишуть мені: "Thank you, Jamala, for doing this. We collected 67 million euros." Я була просто в шоці. Ну, це був повний шок. Тобто я не розуміла, як це може відбуватися, але якщо це працює, то я готова. То я готова виходити на сцену, я готова співати, якщо це дійсно буде допомагати. Далі була Румунія, далі була Латвія, Литва, USA, Канада, всі країни Європи, майже всі країни ми проїздили. І це була величезна кількість заходів, івентів під час зборів. В Бірмінгемі ми разом співали з Ед Ширан, Paloma Faith, Spice Girls. Всі вони об'єдналися, там зібрали 16 мільйонів. Там, ну, коротше, і пішли тільки суми, які збирали фонди для України. Я в даному випадку була інструментом. От як ти питаєш, що може музика? Да може все. От виходить, що я навіть себе якось відокремила. Може, це не добре з точки зору там, психологічного,
але я відокремила себе як творчу одиницю, там, співачку Джамалу. Я в даному випадку була більше інструментом. Тобто я могла заробити, я могла продавати сукню, наприклад, в Сіетлі. Я вийшла на сцену і за $15,000 для протезу одного солдата, який дивився на мене просто з залу, продала своє плаття Валентино, яке було в відеокліпі. Тобто я пішла на всі такі моменти, які дійсно дозволяли мені залишатися музикантом, залишатися співачкою, робити свою музику. Довгий час я не писала пісень, але перше, що мені вдалося написати, це було «Take me to a place». Це пісня, яку я написала першу, після 3 місяці мовчання. Я не думала, що я взагалі почую якусь музику всередині себе після того, як почалася війна. І я написала оце EP «Поклик», в якій є пісня «Be brave, be different», «Take me to a place», «Поклик». Вона українська і англійські пісні. І це EP, яке було перше. Потім я працювала паралельно над альбомом «Хрим», який вже входив в 20-ку найкращих європейських альбомів, отримав найвищу нагороду в Україні, це Шевченківська премія, який був в лонглісті Греммі. І, на жаль, він не потрапив в шорт-ліст, але все одно це для мене багато важило, що саме зараз це такі, знаєш, листи від України в світ. That was actually one things I actually really respect about you is that you use your platform for good to help other people. And I feel like I look at sometimes other celebrities and I look at the things that they could do to help or like how their words mean so much to some people and then they don't use it for good. And so I really admire when people take a stand and they realize how powerful their words are and they use it for the better. And not a lot of people do that. And so it's great that you do that, and it's inspiring, and honestly, like I really respect you for that. But sometimes, you Yeah. know, the artists, they said like, "Oh, I don't want to be in politics," but everything in politics. Everything's politics in this world. Especially then, you are living country. There is a war. You know, you can't be like separate. I'm like just an artist here, but I'm not interested in war or something like that. Because everything, war is everything. Now, even we are looking quite normal life, I mean. Yeah, I think about when my brain chemistry has like changed from going down those places. When the first night I got back, I won't lie to you, so I can't imagine what it's like for other people that are living constantly here. But when the first night I got back, I texted my mom goodnight. And so I don't know if you know, my mom's Ukrainian. It's not my dad. My mom was born and raised in What's a really her name? Tatiana. Tatiana Musuk. Tatiana. So she was raised in like a really small village. Like when I first came to Kiev when I was maybe like 17, I went, wow, there's cities in Ukraine. I didn't know it existed, like the big buildings. I was like shocked. It was so sad seeing just all the villages destroyed, mines everywhere. It's just like people can't even be walking outside their own homes. But I remember the first night I got back to Kiev after that long trip of us going around, I literally had a nightmare in the middle of the night, and it felt so real. I started going like that in my dream, and then I woke up and I had no clue where I was. So I just think about like what it's like for like, especially like not just my family, but like every Ukrainian person and children, and just all of that, living that constantly, is the fact that me, who doesn't really get scared of much, people tell me, Kelsey, you're a lady, remember? And I'm like, yeah, okay, being a lady. But that usually doesn't happen to me. And so that was really weird for me to experience that and have that happen to me, because I never thought in a million years. It's just, I can't imagine. Especially like...
talking really to kids that hard, also count. They count every time they hear something, like Andre's daughter does this. So I know that you are Crimean, and I know Crimea is currently occupied, and I know that must be really hard. And so I was just wondering, I know that Crimea has its Tartar roots, and I was wondering, what do you think it means for being Crimean and Tartar for this war and fighting? Я завжди кажу, що я українка кримсько-татарського походження. Англійською це буде як Crimean Tatar Ukrainians. І для мене це дуже важлива зв'язка. Саме так. Тобто ми, коли кажемо про кримських татар, ми не можемо вживати окремо просто татари, тому що це прям дуже важливо. Чому? Тому що кримські татари – це дійсно унікальний народ, який сформувався повністю в Криму. Він збудувався, він з'явився в результаті змішування більше ніж 40 племен і народностей – кімерійці, скіфи, таври, генуезці, греки, але не ті греки, яких ми знаємо сьогодні. Це були ті греки, теж, які походили саме з Криму. І це важливі моменти історичні, які іноді не раптово, на мій погляд, забувалися. Чому? Тому що російська пропаганда завжди просувала такий наратив на кшталт, що там була Єкатерина, що все ж таки Крим, але він належав Російській імперії. Да? Але важливо знати, що до Російської імперії і до всього, що там відбувалося, це дійсно була і залишається єдиною батьківщиною, Крим – єдиний півострів, який є єдиною батьківщиною для кримських татар. І для мене, знов ж таки, важливо було просувати і представляти Україну як українка кримсько-татарського походження. Я тобі зараз об'ясню, чому. В той час, коли російська пропаганда каже, що українці, вони на кшталт націоналісти, фашисти і так далі, тут з'являюсь я, яка просто розбиває їх теорію вщент. Я українка кримсько-татарського походження, мусульманка, а я дійсно говорю завжди і захищаю ЛГБТ. Тобто, взагалі, воно просто все якось не клеїться між собою, і тому воно дійсно, де б я не була, знову ж таки, Global Citizen Now, де я була і спікером, і мала честь співати там під час церемонії нагородження Золою Блек, і Фаррел Вільямс був отак от в залі. І такий момент був, що дійсно вони питають, що ти точно українка? Я кажу, так. Ми думали якось, що українці виглядають інакше. Ні. Ми от такі, всі різні. Ми різні, але ми об'єднані одною метою. І для мене представляти Україну, а в частності територію Крима, завжди було дуже важливо. Навіть пісня 1944, яка перемогла, вона ж розповідає на Євробаченні в 16-му році, вона ж розповідає історію моєї сім'ї, моєї родини, моєї прабабці в той час, коли під час депортації, де вона втратила свою дитину. І ця персональна історія завжди вона є в моєму творчості. Да? Тобто і альбом «Крим», він дійсно продовжує цю традицію розказувати про моє коріння. Тому що альбом «Крим» – це такий альбом, який показує
півострів як пазл. Тобто ми бачимо, як звучить Алушта, Ялта, Севастополь, Сімферополь, Джанкой. Тобто ми бачимо перед собою цілу планету, не тільки півострів. А чому для мене це було важливо? Тому що тут ми через пісні показуємо різний характер кримських татар. Ті, які мешкали біля моря, вони відчувають так. Ті, які жили в горах, вони інший темперамент. І так далі, і так далі. Тобто для мене показувати і розказувати про свою батьківщину, ну, це є невід'ємною частиною моєї творчості, можна сказати так. І, звичайно, вертаючись до твого питання, окупаційна влада, вона знає, куди натиснути, щоб було боляче. І в цьому році, от буквально 2 місяці тому, в вересні, вони забирають, в прямому сенсі забирають будинки моїх батьків і мого дідуся. Це не якісь там будинки, знаєш, там вілли. Це не має ніякої цінності там з точки зору грошей. Але це шматочки землі, це все, що було моїх батьків, і це все, що я планувала показати своїм дітям. Вони їх забирають і кажуть, що вони їх націоналізують і збудують там пансіонати для русських військових. Це все дуже боляче. Це дуже боляче і, звичайно, я хочу, щоб мої діти побачили ці будинки, могили моїх дідусі, бабусі. Але боротьба триває. Вони ще не перемогли і точно не переможуть. So I know there's no direct translation in English for the word voila. But I was wondering, what does that mean to you and do you think means to Ukrainian people? And how would you just, like, if you were talking to an American and you're trying to convey the significance of this word to Ukrainian people, how would you describe it to someone? Як описати це відчуття, коли ти заходиш в якесь місце, тобі там так затишно, ти вдихаєш повітря, ти точно відчуваєш, це мамини парфюми, це так, там на кухні хтось варить там улюблену страву. Тобто ти максимально наділяєш життям кожен крок, кожну мить, де ти є, що ти робиш, скільки тобі приноситься насолоди. Це все є воля. Це все є те, напевно, може це, знову ж таки, я не буду казати за всіх, але насправді це за те, це те, заради чого ми маємо жити. Заради того, щоб відчувати себе живим, відчувати себе вільним, відчувати цю енергію, яку ти можеш дати, можеш отримати. Це все є воля для мене. Тому що люди в неволі, вони сірі, вони тьмяніють, вони не відчувають життя, вони не знають ароматів, вони, ну, можна сказати, що вони взагалі не мають тяги до життя. Воля для мене – це все. Воля для мене – це те, що неможливо забрати. Тобто ви можете тимчасово окупувати, мої будинки, топтатися по моїх фотокартках, ритися в архівах, моїх дитячих речах, в моєму домі, своїми лапіщами. Але ви не можете забрати мою волю. І це дуже такий, це надздібність, яка, ну, мене робить людиною світу, як би це голосно не звучало. Тому що я зі своєю волею, зі своєю енергією можу йти усюди, куди захочу, бо я вільна. So I think something that weighed on me that I finally have understood now, when my cousin first joined, he volunteered. He didn't get called in.
So he joined the 3rd Assault Brigade, and it was something that we fought about. And he would not even say bye to me because of it. Oh, sorry. So I was just wondering, I think the biggest question for me, like, I understand why he did it now, and after I've been seeing more and more, and I'm not mad at him anymore, it just makes me sad. But I was just wondering, why do you think Ukrainian people keep fighting? Why do you think people are volunteering and staying at the front? And I think the biggest question is just so others understand why Ukrainians keep fighting even though we've had so much loss, and what keeps us going. If you would know how to say that, sorry. Why? Yeah, but in your opinion, why do you think Ukrainians keep fighting and volunteering and giving up their lives for, a lot of these people are going out and they don't know anyone. It's okay, thank you. I was trying not to cry. Sincerely condolences to your loss. It's really hard. They are heroes. They are heroes for us. They are fighting for us. They did this for us. They gave us this strength to go further, to fight, to be brave. Я б дуже хотіла, щоб кожна втрата, навіть жертва, мені не подобається це слово. Тому що вони не жертва, вони герої, вони супергерої, вони дають нам цю можливість творити, жити, продовжувати життя, народжувати. Я ніколи не думала, що я народжу дитину, 3-го сина під час війни. Я не планувала, але це теж завдяки тому, що наші воїни, вони дійсно захищають нас і вдень, і вночі. Чому? Тому що, я скажу тобі так, можливо, це звучить дуже наївно, але я вірю в казки. Я дуже вірю в казки. І для мене завжди в казках я чекала фіналу, що обов'язково добро переможе. І все, що ми бачимо зі сторони нашого сусіда, ворога, окупанта, це зло. Це точно. От якби просто банальною мовою казати, це зло. А чому вони продовжують? Тому що вони захищають добро, тому що вони захищають волю, про яку ти питала, вони захищають любов, про яку я сьогодні говорила. Вони захищають те все, заради чого ми існуємо. І мені здається, це їм дає великий стимул продовжувати. Я часто питаю, у мене є теж друзі військові, я часто збираю для певних там бригад, для певних там потреб. І я от питаю, вас не дратує, що ми тут співаємо, що ми тут там інтерв'ю даємо, що вас це не бісить? От чесно скажіть. Вони кажуть, ні, ми навпаки радіємо, що в цей момент ми робимо максимально все, щоб ви продовжували це робити, жити. Звичайно, важливий момент не забувати про них, не забувати допомагати, підтримувати і словом, і іноді сторіс, і іноді якийсь там смс-кою, і звичайно, грошима, і зброєю. Але використовувати кожен момент. У мене було інтерв'ю в Голландії під час ток-шоу, в якому ведучий спитав мене, що б я сказала прем'єру Голландії. Я сказала, я б попросила зброю. І от цей момент, знаєш, для мене дуже важливий, тому що я ніколи не думала, що я буду говорити про зброю, чи буду питати зброю. І чому, знову ж таки, відповідаю на твоє питання? Ну, тому що це несправедливо, тому що це не може відбуватися на очах усього світу. Прийшли сусіди, сказали, мені це подобається, я це хочу, заверніть мені, будь ласка. Вбивають там людей, вивозять, крадуть дітей.
крадуть наших дітей. Це дуже важливий меседж, який, знову ж таки, при можливості в твоєму фільмі хотілося б розкрити, що нам не повернули ще більше 20 тисяч дітей. Тобто вони вкрали наших дітей, вони виховуються в руських сім'ях, і це жах, це ж просто страшно. В них є батьки, які їх чекають, і вони їх просто зараз вкрали. І це все, знов-таки, why? Тому що це несправедливо, тому що це суцільне зло перед всім світом. I was just wondering if there's anything that you would like to say to just the international community in America, just about Ukraine, but also, I don't know if you know, I also do run a foundation where people can place orders for non-lethal and lethal drones for Ukraine, and I've been partnering up with a prosthetics company who's opening an office here in Kiev now, and we've worked with soldiers and fitting them for prosthetics. I was just wondering if you have any advice about just like fundraising, because everything that I do fundraise does come here. And I know a lot of organizations, they say all the money goes there and it doesn't. And so I'm trying to change that with my kind of thing. And so just if you have any advice for that, and also just a message that you want to say. Я не думаю, що я можу щось рекомендувати. Просто хочу сказати thank you so much for being with us, for standing with us. Keep going. Be with us till the end. Be with us till we win. We really need you. We need your support, your attention. You can spread about the war in Ukraine. You can spread the truth about the war in Ukraine. You can give them money for kids, for medicine equipment, and so on. But don't be silent. Just don't be silent. I'm asking you like a mother, like a singer, like a daughter, like a citizen of country, brave Ukraine. Я не знаю, що додати, що просити, що рекомендувати, тільки продовжувати допомагати і бути з нами до кінця. Це дуже важливо. Тому що, я розумію, що в світі коїться багато, що тільки нещодавно в Америці постійно ці страшні торнадо, все. Це теж жахливо, це теж страждання. І ми постійно конкуруємо, як би це цинічно не звучало, конкуруємо з новинами, конкуруємо з лихами природніми, війною в Ізраїлі і так далі, і так далі. Це все дійсно конкуренція. Але дійсно важливий момент, маленький такий нюансик. Це війна, яку ми не просили. Це війна, на яку ми не наривалися. Ми жили в своїй країні, в своєму домі, на своїй землі. Ми не забирали нічиїх територій. Ми мирно жили в своєму домі. І до нас прийшов ворог. Тобто такої ситуації немає в світі. Тому мені здається, що було б логічним, щоб світ відреагував на це. Тому що якщо ми не зупинимо це зараз, завтра це продовжиться. Це буде модою. Тобто будь-яка велика країна захоче забрати трошки меншу країну. І це може бути такий тренд. Ми живемо в світі трендів. Так що це може бути. Я не лякаю, але мені здається, що це треба про це думати. I just want to say thank you for being here. Thank you. And coming on camera, and I know that you're exhausted from travels, so it really does mean a lot to me for you being here. And just please keep up what you're doing, and
I really hope that eventually you're able to go back to Crimea and make it your home again. Yeah, honestly, I'm so appreciative for your support, for your help. It's priceless because, you know, I told you that I'm so respectful for every person who speak about Ukraine, who especially about the movie, because, you know, it's really a huge instrument nowadays. This content, it's really important for us, this support, because we understand then that it's like 3 years about full-scale invasion, yes, and then further we are going, then the less attention to us, of course. It's like the people get used to. The people get used to the pain, the people get used to the war, but, you know, for me, war is not over. Even now we are looking quite well. But every night, I like 5-6 times I woke up because of the sirens. I'm worried about my 3 kids. My little son's like 6 years old, 4 years old, 5 months. It's a mess on my flat. I'm just running like what I have to do. What flying on us, like drones, Shaheeds or something. Like okay. Keep going, sleep. It's not serious. Yeah, it's crazy. It's crazy. It's crazy. You know, we trust to our air defense system. We trust them. They gave them. We give them our lives. Yeah.